Всім доброго ранку. Дякую, що в такий ранковий час встали і прийшли сюди, щоб послухати мою доповідь. Надіюся, що вона буде для вас цікавою, щось почерпнете собі для свого для своєї повсякденної роботи. Буду я сьогодні розказувати про те, чим ми займаємося в компанії Global Logic. Оскільки безпосередньо продукт, яким я займаюся, я не можу про нього безпосередньо говорити, відповідно я буду розказувати вам засобами аналогій і прикладів з інших областей або з тієї самої області. От, відповідно, такі обмеження, подивимося, як я з ними справлюся, щоб донести до вас, як говориться, особливості моєї повсякденної роботи. Отже, доповідь називається «Building Cyborgs». І фактично це відповідає дійсності. На компанії Global Logic ми допомагаємо людям стати кіборгами. Питання, для чого ми це робимо, надіюся, я відповім протягом цієї презентації. Отже, коротко про себе. Мене звати Андрій Петльований. Моя посада, я можу прочитати, Senior Solution Architect. Я вже 5 місяців працюю на компанії Global Logic. Перед тим я працював як голова відділу розробки програмного забезпечення в компанії Shadow Robot Company. Ви про неї не чули, вона розташована в Лондоні. Більше 4 років. Ну і в IT я, в принципі, більше 18 років. Я також є співзасновником спільноти RozUkraine, яка займається розробкою роботів. Якщо вам цікаві роботи, шукайте нас на Фейсбуці. Ми працюємо над цікавими проектами. Планую зараз хакатон провести цікавий, так що, відповідно, якщо вам цікаво, долучайтеся. Отже, про що ми сьогодні поговоримо? Сьогодні ми поговоримо, перше, нам треба визначити, хто такий є кіборг, бо ми будемо говорити це слово вживати дуже часто, але треба вияснити, що це таке є, строго. Так само поговоримо про кіборгів посеред нас. Може, кіборги навіть є в цій залі? Попробуємо визначити. Далі, на диво, я під час підготовки до цієї презентації, я виявив, що є дуже багато термінів, які починаються на літеру F, які ми використовуємо в повсякденній професійній діяльності. Відповідно, ми про них поговоримо. Ми ті всі F-слова, я попробую їх розшифрувати. І в кінці буде якийсь підсумок. Я вам розкажу, якщо вас ця тема зацікавить, я вам розкажу, куди подивитися, що можна почитати, які цікаві відео можна подивитися, розвивальні на цю тему. Отже, почнемо вперше з визначення, хто такий кіборг. Отже, перекладу українською, кіборг – це організм, який або відновив свою функцію, або має якісь удосконалені вміння, чи навички, чи можливості, які отримані завдяки інтеграції з певними штучними компонентами чи технологіями, які співвідносяться, чи отримують свою взаємодію на основі зворотнього зв'язку. Тобто цей зворотній зв'язок є важливою частиною цих інтегрованих технологій і компонентів. Якщо ми собі так згадаємо з наших якихось уявлень, як кіборг має виглядати, то певно перед нами ось така картина повстане. Тобто людина, отак буквально з таким оком, ось це з фільму Justice League, кіборг, Але давайте насправді подивимося на оце означення, яке привів воно справді з Вікіпедії англомовної. І давайте розберемо це означення з кінця. Почнемо нестандартно, розберемо цей. Отже, перша фраза, яка в нас є, це кінцева фраза, яка важлива є, це some sort of feedback. Тобто, що цей механізм, який є інтегрований живим організмом, має надавати вам зворотній зв'язок. Давайте подивимося, що це означає. І як я вам обіцяв, оскільки я не можу говорити безпосередньо про продукт, яким я займаюся, я розкажу вам на прикладі ось цього красення. Це експериментальний літак НАСА, він називається X-29. Першу його особливість ви, певно, вже зауважили. Тобто в нього крила розташовані в іншу сторону, нестандартно, як в більшості літаків. Друга його особливість полягає в наступному. Отже, якщо ви подивитеся на цю схему, це схема керування традиційним старшим літаком. Отже, як ви бачите ось тут,
в нас є штурвал, і від штурвалу ми посилаємо якусь команду, яка передається безпосередньо через якийсь механічну зв'язку. Тобто це може бути якась гідравліка, це може бути якась там струна чи ще щось. І оця механічна зв'язка передає безпосередньо команду, наприклад, якомусь стабілізатору, тобто ж поміняти його кут. І це відбувається завдяки зусиллю пілота. Ось, і відповідно в нас є тут певні фізичні обмеження. Які ви, наприклад, фізичні обмеження можете тут побачити от в цій зв'язці? Що тут, які ускладнення можуть бути під час проєктування літака? Добре, так. Ну, хоча можна було б на ноги зробити контроль, але там стільки так, всяких кнопок, що та, без рук буде складно. Добре. Ще яка ця? Наприклад, згадайте розміри сучасних літаків. Та? Яка проблема тут може бути з розмірами? Підсилювач потрібно. Підсилювач якийсь механічний треба, так. Ну, але ж тут шнурок, типу, який там лаг буде? Добре, люфт. Окей, люфт. Є така штука. Маса того всього механічного. Тобто, якщо у вас є якийсь величезний Airbus або Boeing 747, величезний Boeing, то вам оту всю штуку, щоб запхати, і тут для кожного контрольного елемента воно буде досить важке. Так? Натомість, якщо там буде щось заклинить, то все, ти не сядеш. Ну, або не злетиш, або цей. Так, так. Та. Ось, і от в цьому X-29 літаку була розроблена нова технологія, яка зараз використовується фактично в більшості комерційних літаків, на яких ви літаєте. Називається fly-by-wire. Тобто, фактично в нас оцей механічний зв'язок замінив... Так, не зберігайте спокій, маленький землетрус. Добре. Я вже в Каліфорнії, знаєш, оце. Добренько. Наочна демонстрація. Ось, в даному випадку в нас штурвал під'єднується до комп'ютера, який керує польотом, і він висилає сигнал вже електричний до механізму, який керує, наприклад, якоюсь поверхнею, тобто, наприклад, стабілізатором літака. І, відповідно, маючи сенсори, ми можемо відправити зворотній зв'язок назад на штурвал. Тобто пілот може відчувати, як ця команда пройшла, чи під дією якихось повітряних потоків вдалося встановити цей кут, який от передає цей штурвал. Але також, як ми бачимо, тут є пункт, який називається ЛО, також ми можемо тут мати певні правила, які, наприклад, не дозволяють нам порушувати певне законодавство, яке стосується безпеки, повітряних перевезень. І ми далі звернемо на це увагу в наступних слайдах. Там буде якраз дуже цікава історія саме от про цей малесенький. Ну, не зовсім ЛО, але, в принципі, правила, які додаткові додаються до керування літаком. І як вони фатально вплинули на життя людей. Ось. Відповідно, тут ми бачимо, що маса літака зменшується, оскільки тут йдуть просто дроти. Проблеми, звичайно, лишаються. Можливо, комунікація, як говориться, бути проблеми з комунікацією, але ми вміємо робити надлишкові комунікаційні лінії, ми вміємо передавати надлишкові біти, які перевіряють, чи наша команда не була зіпсована під час транспортування в каналі. Відповідно, це вже переходить в більш область інформаційних технологій, але рішення такі є. Ось, і проблема з цим літаком була, з тим X-29, що він мусив отримувати регулярну поправку, оскільки в нього ті крила були вперед і досить сильно, він мусив отримувати регулярну поправку курсу, оскільки він би став нестабільний в повітрі. Відповідно, там раз на один раз на 100, одна сота секунди він отримував це оновлення команди, щоб не отримати якогось збою і не впасти. Тобто, фактично, щоб він був стабільний в повітрі, саме через ті крила. Але завдяки такій технології, цей fly-by-wire, вони відкатали нову технологію, яка зараз використовується в цивільних літаках. Це може вам нагадувати історію з DARPA і їхнім інтернетом. Тобто, інтернет так само готувався якась військова мережа, а стала загальнодоступною. І от маємо так само технологію, яка перейшла в загальне користування.
Ось, відповідно, давайте подивимося на наступну частину цей визначення нашого, скажімо, наших кіборгів. Та? Отже, в кіборгів є частина визначення, яка стосується покращених вмінь. Тобто вона робить з вас, ну так можна сказати, надлюдину. Тобто ви отримуєте додаткові здібності до того, що у вас було. І от познайомтеся з першим кіборгом. На вигляд не такий страшний, як цей з фільму «Justice League». Його звати Кевін Варвік. Кевін Варвік – науковець. І, відповідно, як кожен науковець, він експериментує. І в даному випадку він експериментує зі своїм тілом. Тобто йому в тіло імплантували спеціальні нейрозв'язки, завдяки яким електричний сигнал з його нервової системи може щитуватися і передаватися назовні. Тобто, можна, наприклад, він може керувати якоюсь роборукою. Механічною також може, але треба, щоб там були якісь електричні двигуни. Ось. І, відповідно, він експериментує з тим інтерфейсом взаємодії між людиною і машиною. Ось. Він настільки експериментує, що він переконав свою дружину зробити такий самий імплант, і вони можуть комунікувати між собою через інтернет без слів. Уявляєте собі? Наскільки людина, скажімо, присвячена науці. Ось. Так що, відповідно, він якраз має додаткові можливості. Тобто він має якісь відчуття, які нормальні, звичайні люди... Нормальні, тут питання теж. Звичайні люди не мають. Ось. Інший кіборг, людина, яка є засновником Cyborg Foundation, Нейл Харбісон, він... Спочатку в мене виникли певні сумніви відносно того, як його категоризувати в тій шкалі кіборгів. Але чому, поясню. В нього є вроджена сліпота до кольору. Він не бачить кольорів, він бачить тільки сірий фон. Тобто він бачить інтенсивності сірого. Так? Ось. І відповідно, щоб удосконалити себе, він додав собі, оце, бачите, штуку спереді, це третє око його. І оце третє око працює дуже цікаво. Воно перетворює колір в звукову частоту. Тобто кожен колір має свою частоту, і він чує кольори. Він їх не бачить, він їх чує. От. І фактично ми могли його віднести, ну, які в нього тут надможливості? Немає ніяких надможливостей. Але Нейл вирішив іти далі. Він вирішив додати до спектру своїх звуків і до цього сенсору кольори, яких ми не бачимо. Це ультрафіолетовий і інфрачервоний. І він фактично тепер отримує, як говориться, набагато більше інформації, ніж ми можемо отримати нашими очима. Ну, але він їх отримує вухами. Ось. Відповідно, він є першим кіборгом, якого офіційно визнала влада Сполученого Королівства Великої Британії і Північної Ірландії. Ось, бо він є з Північної Ірландії. Відповідно, він на фотографії офіційно є саме з цією камерою, а в них офіційно в законі заборонено будь-які електричні прилади на фотографії в паспорті, а в нього є навушники і оця камера. Ось, зараз, певно, навушники замінилися на щось менше. От, відповідно, кому цікаво подивитися більше про нього, в нього є дуже гарна доповідь на TEDx, називається «I hear color», «Я чую колір». Ось, він дуже класно розказує про те, як він сприймає реальність, про те, як звучить, наприклад, лице людини. Тобто він може сприймати людину за звучанням її лиця. Як він вдягається, як він компонує свою їжу. Тобто в нього дуже багато всяких цікавинок. Ось, і він робить різні творчі виступи, проводить експерименти між звуком і кольором. Ось, і так. Тобто, дуже цікава доповідь, мені дуже сподобалася на TEDx, дуже рекомендую вам послухати. От він сам розкаже про свій досвід. Ось. І він, звичайно, пропагує, що люди повинні не писати програмне забезпечення до телефонів і збільшувати кількість програм, а писати, пробувати створювати якісь нові ідеї для того, щоб покращувати людину, і люди, щоб ставали кіборгами. Тобто, от він наводить приклад свого ока, він каже, що можна набагато більше різних речей додавати, і, зрозуміло, його почув пан Ілон Маск. І Ілон Маск каже, окей, супер, Нейл, давайте ми зробимо компанію, яка називається Neuralink. І чим займається компанія Neuralink, яка пов'язана з Ілоном Маском? Вони розробляють дуже цікавий інтерфейс. Він більше, звичайно, схожий до того, що має Кевін Варвік.
Але фактично Ілон Маск каже, ми зробимо кіборгами всіх. Всі, хто хочуть приходити до нас, ми знаємо, як вас зробити кіборгами. Вони вам, спеціальний робот, просверлять вам дірку в черепі, невелика операція. Після того точними рухами запхає вам, здається, 10 електродів. Це такі малесенькі, тонесенькі ниточки, які мають, які вміють збирати потенціал з ваших нейронів. Але, судячи зі слів Ілона Маска, також вміють їх і стимулювати. Тобто оцей зворотній зв'язок, про який ми говорили. Ось. І відповідно, як говориться, вам ці електроди запхають в голову, далі закуркують ту дірку, і вам за вухом поставлять ось такий невеличкий прилад. Ось. І що каже Ілон Маск? В версії 1.0 ви зможете клікати на своєму комп'ютері силою думки. Ви зможете гортати свій телефон силою думки. Ви можете викликати когось в телефоні силою думки. Ось, тобто ви фактично помаленько станете роботизуватися, так? Тобто ставати кіборгами. Цей. Прошу? Викликати це. Треба подумати просто, я хочу викликати Сергія. І телефон починає дзвонити, набирати Сергія. Цей. А більше того, якщо ми говоримо про зворотній зв'язок, телефон може вам передавати в голову, що мені зараз дзвонить Сергій. І вас в голові виспите, а вас в голові тобі зараз дзвонить Сергій. Прошу? Жартувати як? О, там купа варіантів для жартів. Ти може когось привида собою. Сергій, але я його вже не люблю. А якщо тебе хтось хакне? О, це дуже велика тема. Тобто кіберсекюріті. Якщо ви подивитеся фільм «Ghost in the Shell», оце якраз про футуристичну штуку із кіборгами і так далі. Так, це велика проблема саме кіборгів. І ми вже з цією проблемою стикаємося, вже зараз. У нас є можливість, типу, скажімо, такого зв'язку. І якщо нас хакнуть, то ми фактично можна ну, дуже серйозно нашкодити людині. Тобто це вже типу, розробляється і вже є в системах. Кіборги вже серед нас, але ми до них вернемося зараз. Певно, через Bluetooth, та, ну, тут якийсь бездротовий інтерфейс вони, звичайно, та запихають. Та. От, ну, і вони хочуть це, тепер їхня проблема це все пропхати, як говориться, через офіційні агенції. Бо це... А якщо людина цю штуку собі встановила, а потім передумала, типу, о, ні, це щось не то, мені цього не треба. Чи є в них зворотня процедура? Ну, я думаю, що їх можна просто, ну, я думаю, що є. Я, це, вони про це, я про це відео не бачив явно, але... Якщо вони будуть це узгоджувати через агенції якісь офіційні, то там точно має бути процедура витягання тої штуки. Відповідно, це ниточки, я так підозрюю, що їх можна висмикнути. Ну, але, звичайно, в сенсі, це не строго. Тобто, в них, певно, має бути процедура. В них точно має бути процедура. От. Добренько. Давайте рухатися далі. Отже, вертаємося на сам верх нашого визначення. І воно наближається до того, чим ми займаємося в компанії GlobalLogic. Отже, організм, який відновив свої функції. Ось, давайте подивимося, як організм може відновлювати свої функції. Тут такий слайд, це єдиний слайд, який я можу вам показати, який стосується моєї роботи. Це офіційний слайд з сайту GlobalLogic. Це всі медичні прилади, над якими ми працюємо. От. І десь там є той прилад, над яким працюю я. На жаль, не буде квізу вгадати, над яким я працюю, тільки я дійсно не можу сказати, над яким з них я працюю. Ось. Це наша експертиза в медичних технологіях. Ось. Але, щоб, як говориться, піти далі, тобто, як ви розумієте, медичні прилади, застосування яких призводить до того, що ви відновлюєте певні функції, які ви втратили, наприклад, окуляри. Окуляри – це медичний прилад, який вам дозволяє відновити якісь ваші функції, наприклад, з зором. Так? Кардіостимулятор так? – це прилад, який дозволяє вам підтримувати ритм биття вашого серця, як в здорової людини, тобто ну, більш природній. Ось, відповідно, це прилади, які дозволяють покращити ваше життя і вернути вас до здорового стану. Оце галузь, якою ми займаємося. І тим можна пояснити, як говориться, сьогоднішній мій одяг цій презентації. Ось. Давайте я вам розкажу, про що таке класи приладів в американському уряду. Значить, є три класи. Клас 1 або клас A. До нього відносяться звичайні окуляри, або окуляри, які мають оптику, щоб покращити зір. Прошу?
Діоптрії, так. Клас 2 або клас Б – це в даному випадку інфузійна помпа. Фактично вона покликана для того, щоб вам певні рідини в тіло вкачувати, наприклад, під час якихось, не знаю, там, операцій чи під час відновлення. Вона, відповідно, відповідає за дози, тут можна виставляти, які подаються в тіло. І, відповідно, так, ви можете додавати якісь речовини. Це, ну, звичайно, це робиться кваліфікованим медичним персоналом. І клас С. Клас третій, він найстрогіше перевіряється органами державними. Це є, в даному випадку, бачите, кардіостимулятор. Це прилади, які фактично можуть вам нашкодити, включають, ну, тобто, і до летального, як говориться, варіанту стану. Та. Ось, відповідно, вони сертифікуються, в них довгий є процес бюрократичний, їх перегляду, сертифікації і так далі. Ви просто так не будете їх продавати на ринку. Ось. Там є лазейка. Про що? Там є лазейка. Про це ми поговоримо. Цей, про лазейки в цей. Ми поговоримо, так. Дійсно. Отже, поговоримо про F. Слова на літеру F. Почнемо. Слово FDA. Хто знає, що означає FDA? Food and Drug Administration. Так. Food and Drug Administration. Так, маєте рацію. Тобто це американська агенція, яка відповідає за, як говорить назва, за безпеку їжі і ліків. Ось. І, як ви розумієте, якщо ви хочете працювати з медичними приладами, ви повинні чітко розуміти, як вони працюють, які в них... які документи, які процеси мають бути для того, щоб з ними взаємодіяти. Ось. І от я вам хочу просто таку діаграму, концептуальну діаграму, як відбувається валідація і верифікація дизайну. До речі, хтось знає, чим відрізняється валідація від верифікації? Крім людей, які працюють зі мною. Отже, зразу скажу, це питання, на яке я не знав відповіді до того, як я почав працювати над цим проєктом. Отже, валідація, тобто верифікація – це перевірка того, що ви виконали формально вимоги. От у вас є вимоги, і от системні тести підтвердили, що ваша система працює так, як описані вимоги. Оце один до одного. А валідація… Прошу? Все згідно процесам, і що в нас безпосередньо вимоги зустрілися. Тобто в нас то, що ми замовили, то і вийшло. А валідація – це перевірка того, що кінцевий користувач може ту штуку використовувати. Тобто вимоги – це теж цей формалізм, який ви описали з того, як ви уявляєте, як має працювати це, як має працювати продукт. А валідація – це вже безпосередня перевірка, що кінцевий користувач тою штукою може користуватися. Тобто, що не є просто якісь штучний формалізм, який просто в реальному житті не має застосування. Це так само дуже важливо. І особливо це важливо для медичних приладів. І буде історія далі, я вам покажу, що як формалізми, от якраз про цю особливості FDA, я вам розкажу, як ці формалізми можуть бути небезпечними. Ось. Відповідно, як ви бачите, з лівої сторони ми маємо шлях від концепції, вимог, архітектури до вже безпосередньо писання коду, і далі це з цієї сторони перекривається верифікаційними процесами від юніт-тестів, тобто модульних тестів, інтеграційних, до системних, і до звичайного використання в полі приладів. Тобто прилади, які використовуються в полі, вони так само мають мати певні процедури, як їх там підтримувати, вилучати і визначати, що там сталося. Як ви розумієте, медичні прилади також важливо мати певну складову, яка дозволить вам в суді довести, що у вас прилад працював правильно. Ось, відповідно, це так само дуже важлива штука операційної діяльності приладів в полі. Ось. І тепер кілька зауважень, як взагалі пишеться програмне забезпечення для таких медичних приладів. В принципі, ті правила можуть використовуватися і використовуються, я надіюся, в розробці звичайного програмного забезпечення, в сенсі для вебу чи для
цей чи десктоп програмних цей програм чи мобільних програм. Отже, перша така концепта важлива, це є readability, тобто читабельність вашого коду. Банальна річ, тобто ми всі про це чули. Відповідно, в нашому випадку це якісь коди конвеншн, тобто якісь домовленості про те, як код має виглядати, щоб всі розробники могли прочитати той код і його зрозуміти. Коментарі. Тобто в нас дуже багато коментарів в коді. Це просто це співвідношення коду і коментарів досить велике, особливо в якихось заголовних файлах, тобто їх дуже багато є. Вони мають пояснити. Є певний шаблон, в якому ви пояснюєте, що відбувається, які вхідні параметри, які там побічні ефекти і так далі. Які алгоритм інколи описуєте, якщо алгоритм є складний. Наприклад, якщо це квексорт, то вам, певно, квексорт не треба описувати. Але якщо якийсь є свій алгоритм, ви його повинні описати. Відповідно, ну, я думаю, що це зрозуміло. Вимога MDA, щоб все в коментарях. Ми зараз... Так, ну дивіться, FDA загалом не дивиться в код, але FDA має опцію подивитися в код. Тобто, якщо FDA подивиться ваш код і не побачить, не зрозуміє, що там написано, то, скоріше всього, що FDA скаже вам до побачення. А в нас, наскільки я пригадую, вікно, коли ви можете податися в FDA, є раз на рік. Тобто, якщо ви прогавили своє вікно, ну, то ви чекаєте цілий рік. Тобто, я думаю, що для того, щоб FDA до вас не причепилося, ви будете дбати про те, щоб код був readable. Тобто, так. Ну, і ідея така, щоб код... зараз я вам покажу наступні просто пункти, які важливі є для FDA. Це redundancy, надлишковість. Це означає, що ви пишете якийсь код або якусь логіку не один раз, а можете писати її кілька разів. Або мати якесь залізо, яке перевіряє інше залізо, цей ще один раз, наприклад, тобто дублювання чи триплікування. Ось, зокрема, watchdog – це система, яка перевіряє інший код, чи він працює так, як він мав би працювати. Тобто це в нас є надлишковість. І надлишковість так само є однією з таких властивостей програмного забезпечення, яке пишеться, і заліза, тобто не тільки програмного забезпечення, а там ще й хардвер є, яке здається в FDA. Тобто, відповідно, ми маємо мати надлишковість, і є такий принцип, як не може бути однієї точки поламки. Тобто, якщо у вас щось одне зламалося, прилад має сказати, що він поламався. Якщо у вас вже дві якісь штуки зламалися, ну тоді вже це nice to have. Тобто, може бути, може не бути. Але якщо одна штука, яка зламалася, прилад зобов'язаний про це сказати. Якщо прилад не може про це сказати, відповідно, він не буде допускатися до... Я говорю зараз про клас третій приладів, тобто клас C. Ось. Відповідно, він не буде дозволятися в експлуатації, якщо ви не можете довести, що у вас є надійна система. Ось. Відповідно, так само є інтегровані тести, тобто перевірка, регулярна перевірка себе, чи в мене все добре, чи яка система не відвалилася. Ось, можуть бути дублюючі процесори, які один процесор перевіряє інший. Колективне рішення приймається перед тим, як зробити якийсь критичний крок. Тобто перед тим, як, наприклад, в інфузійній помпі подати якусь речовину, якусь дозу, ви можете перевіряти один одного. Ось. Прошу? Ну, some kind of, так. Тобто якийсь певний тип. Тобто ви мусите довести, що у вас два процесори живі, і що вони при здоровому розумі. Тобто, що вони, так, я розумію, що відбувається, і той розуміє, що відбувається, і я підтверджую, що цей процесор живий, і я підтверджую, що цей процесор живий. І тоді вони, як говориться, кажуть, виконуємо операцію. Ось. Якщо один з них, типу, не відповідає, то, відповідно, система скаже, ой, щось не так, і не буде робити цієї операції. Так, це важливо. Тобто, саме так, так. Тобто, тут ніхто, через то я зараз далі, я побачите, ми будемо аналізувати з вами ризики, і якраз ризики будуть аналізуватися з авіаційної індустрії. Відповідно, бо вони дійсно перетинаються. Так, ніхто не перевинаходить колесо. Методи є, відповідно, їх застосовують. От. І, відповідно, наступний пункт, і я вже згадував в readability, тобто в читабельності, в нас є ще один важлива річ для FDA – це probability. Це можливість довести, що ваш код робить те, що ви декларуєте. І от тут, як говориться, як ви маєте коментарі, це полегшить
вам довести і полегшить читання і аналіз, якщо FDA буде виконувати аналіз вашого коду, а FDA може виконувати аналіз вашого коду. Вони не завжди це роблять, але можуть. Відповідно, вам треба мати, так, як говориться, інструментарій на місці. Так само вам треба проходити оцей код валідейшн, зокрема, вам треба його робити всередині, зокрема, коди рев'ю всередині в компанії. Тобто, коли один розробник написав код, інший чи кілька розробників в нас переважно мають оглянути цей код і зробити, як говориться, висновки, чи він дійсно робить те, що задекларовано. Ось, так само одна з рекомендацій, оці watchdog-і, які перевіряють, чи ваша система є, скажімо, цілісна, чи вона працює так, як треба, його написати і якомога швидше заморозити і не міняти. Це буде показувати, що у вас система є стабільна. Тобто оця річ, яка перевіряє стабільні системи, вона написана і є. А ваш код, ви його розширяєте, додаєте функціонал, але цей watchdog, він лишається незмінним. Це може бути так само індикатором для FDA і для ваших колег, які будуть рев'ювати, що код є стабільний. Тобто ви не будете той watchdog міняти кожен раз, о, а я забув там ще поставити якусь галочку. Звичайно, що є зміни до watchdog, але вони переважно бувають дуже рідко. Тобто якщо ви напишете стабільний watchdog і на основі ваших вимог, відповідно, у вас буде більша довіра буде до того, що система працює як закладено. От, ну і відповідно оцей реданець, надлишковість, вона є комплементарною до probability. От як кажу, що мати самоперевірки, відповідно вони додають вам довіру до вас, і збільшують ваші шанси на доведення того, що ваш код робить те, що треба, і що він може себе перевірити. Ось, так що це важливо є. Добренько. І тут історія, звичайно, розважального характеру, але не зовсім розважального, а повчального, можна сказати. Ще одна важлива компонента медичних приладів – це є графічний інтерфейс. І от уявіть собі ситуацію. Ви пацієнт. І у вас є певна потреба, скажімо, отримувати певні речовини в ваш спинний мозок. У вас є голка, запхана в спину, і відповідно, у вас є прилад. І цей прилад визначає, які там дози, які вам треба все і подавати. Звичайно, не дай Боже нікому. Ось, але просто уявіть собі таку ситуацію. І в якийсь момент на UI оцієї штуки висвітлюється Fatal error, please contact support. Якщо ви звичайна людина, і ви розумієте англійську мову, вона спілкується, fatal означає летальна. Летальна, тобто програма забезпечує, тобто штука, яка вас запхана в спину, пише вам, що типу летальна помилка, типу звертайтеся цей. Ви, певно, млієте або вириваєте зі спини, як в всяких фільмах американських цей. Добре, що людина, яка отримала цю помилку, це реальний приказ реального життя, яка отримала цю помилку, трошки працювала за IT з комп'ютерами, і вона зрозуміла, що писали код інженери, і fatal error – це просто такий стиль написання помилки. І людина просто спокійно позвонила в службу підтримки і сказала, ну, у вас там щось сталося. От, і вони, правда, вони потім поміняли це на system error. Відповідно, ну, вже безпечніше. Ось. Так що, який звідси висновок? Проєктування UI для таких критичних систем є дуже важливим. І особливо для медичних. Треба враховувати купу факторів. Зокрема, наприклад, як там пацієнт з тою штукою поводиться, що вона може впасти, якщо вона ззовні є. Ну, одним словом, це дуже важливо, і насправді пацієнт бачить систему через UI. Він не бачить, що там чи вона, не бачить, що там всередині твориться. Відповідно, це дуже важлива річ, і в медичних приладах особливо. Ось. Ну, і тепер поговоримо про наступну абревіатуру. Ми зараз з вами попробуємо подивитися, як оцінюються ризики. Тобто, це одна з важливих складових, як ви розумієте, розробки медичних приладів. Рахування ймовірностей, оцінка ризиків, як воно буде впливати на пацієнта. І для цього мені треба розказати вам ось про цю абревіатуру. Це ФА. Хто знає, що воно означає? Авіейшн є. Федеральна авіація, так. Ну, логічно. Адміністрейшн. Федерал Авіейшн Адміністрейшн. Правильно. І от останнім часом, якщо ви слідкуєте за новинами, ці хлопці і дівчата були в центрі серйозного скандалу, на жаль, з летальними випадками.
Давайте подивимося, про що ми будемо сьогодні розказувати і що будемо аналізувати. Знайомтеся. Значить, ліворуч в нас, значить, 737 NG літак, Boeing, праворуч 737 MAX 8. Отже, давайте подивимося, яка різниця між тими літаками. Хтось бачить різницю? Двигуни, так, ось у нас більші. Трошечки розмір збільшився, та. Але що не помінялося, значить, ну, історія така. В Боїнгу дуже класно продавався 737-й Боїнг. І маркетологи, керівництво Боїнга подумало, вау, класний продукт, цей, давайте ми зробимо його, ви всі знаєте, яка проблема є з літаками. Тобто літаки не можуть літати більше певної швидкості. Коли ви, є певна межа, після якої ви починаєте тиск повітря настільки великий, що ви будете тратити набагато більше пального, ніж ефективно летіти. Тобто межа ефективності там десь 900 чимось кілометрів за годину. А потім вона аж стає там десь після півтори маха. Тобто досить серйозна різниця там, де літав Конкорд десь тих, на тих швидкостях. Ось, відповідно, або ви робите Конкорд, або ви робите, або ви удосконалюєте осі літаки, як є. Тобто ви просто робите двигуни, які споживають менше пального. Але швидкості ви не збільшуєте. Отже, відповідно, ну, льотні характеристики до швидкості такої він готовий. Йому треба просто поставити, як говориться, економніші двигуни. Ну, класна ідея. І продавати його знову. Клієнти є, 737, хто хоче купити? Всі кажуть, ну, ми знаємо 737, давайте ми його купимо. Але є одна проблема з 737. Точніше, не проблема, а це була його перевага над конкурентами. Коли будували 737, більшість аеропортів не мали техніки обслуговування, тобто для витягання багажу, яка могла підніматися до люка і витягати багаж. Вона, люди переважно, чи техніка була низька, тобто звичайні якісь вантажівки, чи тракторки під'їжджали, так, в Львівському аеропорту, і витягали якийсь багаж. Відповідно, літак зробили низької посадки. Тобто, щоб багаж можна було легко витягати тими цей, ну, просто наземною технікою, не спеціалізованою. Як ви зараз розумієте, більшість аеропортів вже мають техніку, яка дозволяє підніматися, щоб витягати цей. Але, ну, концепція, що закладена, якщо ви не хочете перепроєктовувати літак, то, відповідно, ви його лишаєте низької посадки. Але цей двигун, як ви бачите, він трошечки більший є. І він вже під крило не влазив. І його треба було висунути з-під крила. Висунули з-під крила, опа, а в літака помінявся центр маси, помінялися аеродинамічні властивості. Ну, інженери, так як завжди, якщо ви не можете, це зі світу робототехніки можу розказати, якщо хардвари не вирішують якоїсь проблеми, це закривають софтвер. Так, і в даному випадку, ну, інженери, якщо інженери Boeing подумали, як нам це закрити? Давайте зробимо систему, яка називається МКАС. Ось, і відповідно, для чого та система МКАС була, я вам поясню? Ну, простіше, це кости. Ну, так, офіційно називається МКАС. Так, отже, фактично, в чому проблема з літаком є? От ви бачите зараз розріз крила, і оце є ідеальний вітер, відносний вітер, перепрошую. Відносний вітер обдуває зараз крило, і крило десь нахилено на 6 градусів. І воно просто ідеально його обдуває, і літак летить. Тут у нас вже є нахил крила 15 градусів, і ось тут вже, як говориться, крило максимально піднімає літак. Тобто це нахил крила називається в авіації кут атаки. Ось. А ось тут ми бачимо кут атаки 25 градусів. І тут стається цікавий ефект. За крилом починаються створюватися турбулентні потоки, які фактично нівелюють підйомну силу крила, і літак починає звалюватися, тобто фактично падати. Тобто його крило не несе, і він просто падає. Ось. І відповідно, через те, що цей двигун змінив центр мас, ймовірність того, що літак почне падати, зросла. Тобто, і пригадуйте ту діаграмку, яку я вам показував про fly-by-wire, там, де є цей ло, який контролюючий комп'ютер має зверху enforced. Вони вирішили, що давайте додамо цей ло МКАС, зверху, який скаже, що якщо у вас кут атаки більше якогось там 15 градусів, тоді він почне вам літак стабілізувати. Щоб пілот не думав собі зайвий раз, то літак буде просто, його буде просто вертати в нормальне положення. А може там пілот розгубиться чи ще щось, а воно його зразу верне, щоб не дай Боже, не було ніяких небезпечних процесів. Ось. Ну, watchdog та ло, все круто продумали. Закрили проблему з двигуном, правда? Тобто можна продавати.
737 Макс 8 цей готовий до продаж. Важлива річ, що от саме стабілізування курсу відбувалося завдяки цьому стабілізатору в носовій, в хвостовій частині. Тобто, коли у вас там за великий куд атаки було, він там опускався вниз і ніс опускався літака. Коли навпаки, то він піднімався догори. Ну, одним словом, проста фізика. Ось, ну, банальна річ. Тобто, МКС контролює от саме оцей стабілізатор. А це картинка з репорту, звіту індонезійської авіаційної агенції. Літак забрав життя більше, майже 200 людей. Що стало причиною трагедії? Причина трагедії в підсумковому звіті, який складає 322 сторінки, і дуже раджу всім почитати, досить цікавий з точки зору аналізу ризиків і аналізу авіаційних систем, полягає в тому, що вгадайте, скільки було причин, які спричинили цю трагедію? Так, скільки там було причин? Всі, в цьому ланцюжку. Прошу? На око. Ні, візуалізовано це не всі причини. 322 на кожній сторінці по причині. Бачите, верхня межа є. Молодець, Андрій. Оце. Між 10 і 322. Насправді, причин в звіті, причин, які вплинули на цю трагедію, 89. 89 причин. Уявляєте собі? Всі зійшлися, як говориться, в космосі. Це. І якщо б одна з них була, так виглядає на мій скромний розсуд, якщо хоча б одна з них не мала місця, трагедії би не було. Тобто, правильно, я про це. Якась інша комбінація. Я не читав ефіопські авіалінії здається була. Це я не читав цей, але основні причини повторилися. І я вам зараз покажу, чому. І які саме з них повторилися. Отже, коротко про трагедію, про основні з тих 89 причин, про основні речі, які вплинули. До речі, тут в правому нижньому куті є штрих-код. Якщо вам цікаво, можете собі цей QR-код, перепрошую. Можете собі почитати, подивитися принаймні на звіт. Досить цікава штука. От. Значить, ідея була дуже проста. Є два сенсори куту атаки. Є зі сторони капітана і є зі сторони першого офіцера, фест-офіса. Ось вони виглядають ось так. Вони подають сигнал на контрольний комп'ютер. І відповідно контрольний комп'ютер на основі них приймає рішення про те, як нахиляти стабілізатор. Оця система МКС. Stabilizer Command. Далі. В нас є ось тут вимикачі стабілізатора, які повністю виключають МКС. Якщо ви вимкнете стабілізатор, МКС вимкнеться. І що в нас ще є? І отут в нас є керування, ручне керування стабілізатором. Ось це колесо. Що сталося, коротко? Система працює дуже цікаво. Система, це МКС, інформацію про кут атаки бере рівно з одного сенсора. В нас є два кутових сенсори атаки. Воно бере рівно з одного сенсора. Не чую обурення залу. З одного сенсора. Прошу? Я тут тихенько говорив. Я тут треш. Там ж нема взагалі реданності. Правило мінімум 3. Правильно. І інженери Боїнга прийшли до начальства і сказали, що за треш? Чому один сенсор? А керівництво Боїнга їм сказало наступну річ. Ну, дивіться, хлопці і дівчата. Ця система є підстраховуючою для пілота. Ми в документацію додамо, в пілота, ви знаєте, є така книжечка, це, може, чули, називається «Швидкий індекс». Коли стається якась ситуація, вони мають дуже швидкий чек-лист, щоб перевірити перед тим, як літак грохнеться, що може йти не так. І от ми додамо оцю інформацію в цю книжечку, і там буде написано, як виробити, в пілота на контрольному екрані буде інформація про те, що сенсори мисмачуються, тобто вони використовують інформацію між цим і цим сенсором, все ж таки воно дублікується, і коли між ними інформація mismatch, то в них на екрані мало висвітлюватися angle of attack mismatch error, щось таке.
Тобто, пілот буде бачити ту інформацію і на основі документації прийме правильне рішення натиснути оцей, ці два вимикачі, виключити подачу живлення, ну не подачу живлення, а виключити стабілізатор, тобто не контролювати його МКАСом. Ось, так вони відповіли інженерам. Ну і інженери, як говориться, припинили бунт. Ось, і все втихлося все. Але цікава штука. Так, як завжди буває в таких складних системах, розробники UI-ки, тобто, ну, маркетологи вирішили наступним чином. Давайте ми будемо заробляти гроші, як говориться, поступово. Додавати, як говориться, властивості додаткові. Так? Всі люблять фічі. Фічу, давайте додамо фічу. І вони зробили, що пілоти, таку додаткову, не обов'язкову річ, пілоти в себе на екрані будуть бачити кут атаки. Тобто там буде додатковий такий дисплей, і він буде показувати, ну, така, кружечок, він буде показувати, який кут атаки зараз літака, щитуючи інформацію з одного з тих двох сенсорів. І вони хотіли це за окремі гроші продавати цей. Купило, звичайно, цю властивість 20% компаній. І як ви розумієте, ні одна з тих двох компаній не купила цей, оскільки вони були не з високорозвинутих країн, відповідно, вони хотіли зекономити гроші. А розробники програмного забезпечення, привіт всім, цей, подумали, чекайте, це ж круто, давайте зробимо всі речі модулярно. Та? Тобто люди заплатили за сенсор кута атаки, то і повідомлення про неузгодженість інформації з двох сенсорів кута атаки запхаємо в цей модуль. Це ж модульність, правда? Якщо модуля не купили, то і повідомлення не бачимо. Круто, правда? Все модульно підключили, є, забрали цей, ну, модульне мислення, так? Ось, і розробники вирішили це не включати. Тобто, включити тільки в платній версії. Ось. Це одна з 89 причин, як ви розумієте. Відповідно, є друга ознака, коли у вас літак звалюється. Це у вас вібрує штурвал. Але це не пряма ознака того, що у вас неузгоджені сенсори є. І от фактично, і попередня модель 737NG мала це повідомлення про помилку, мала в своїх цих всіх версіях. Тобто і в халявній, ну, перепрошую, і в базовій, і в тих, що за додаткові гроші. Ось. І відповідно цього повідомлення не було. І вони не змогли. Тобто, якщо б вони це повідомлення побачили, в них в книжечці дійсно було написано, що робити в випадку, коли сенсори не узгоджені. В них просто от. Ну, от бачите, 89 причин. Тобто це такий, це величезна, величезна машина і складна помилка ось такого рівня призводить до трагедії. Ну і відповідно, якщо ви чули, якщо не чули, озвучу, що відбулося. Пілоти вилетіли з аеропорту і через ряд причин, які входять ті 89 причин, один з сенсорів був погано відкалібрований американською компанією. Погано відкалібрований, це означає, що він показував, що в нього був лінійний, ну, якийсь сум між тим, що реально є, який кут атаки, і тим, що він показує. Він, здається, був 27 градусів. Це, і відповідно літак так розігнався, полетів і потім дивився, ого, в мене щось не так з кутом атаки, давайте я вам поможу, пілоти. І МКС включився і почав рулити цей, і почав стабілізатор ставити так. Тобто він, здається, думав, що літак летить догори, вверх, і він, відповідно, почав завалювати ніз вниз. Ну, пілоти, звичайно, за реакцією почали крутити цим стабілізатором, щоб вирівняти літак. Але МКС там кожну секунду десь таки переписувався, казав, люди, я вас рятую. Пригадуйте Айзека Азімова, я робот, і три закони робототехніки. Ось, відповідно, і машина рятувала людей. А люди пробували вижити і фактично пробували витискати з цього кола все, що могли. В них не було в інструкціях інформації про те, що відбувається. В швидких інструкціях не було, вони не могли з них зрозуміти, що зараз відбувається, що неузгоджені сенсори є. В них не було тренінгу, який казав їм, ну, наскільки я розумію цього звіту, про МКС-систему. Вони не знали, що вона існує. Той тренінг, коротше, вони пропхали це як фічу, про яку пілотам, в принципі, не потрібно знати, тому що якщо додаються фічі в літак, до яких треба проводити тренінг з пілотами, це відкладає запуск літака, а Airbus на той момент вже випустив свій новий літак, і вони тупо не встигли. Конкуренція рушій прогресу. Ось, відповідно це, і відповідно, як бачите, оці 89 причин, вони призвели до того, що фактично пілоти не змогли впоратися з керуванням літака, і призвело до трагедії. На жаль, висновки з цієї трагедії не було зроблено, і ці літаки не були приземлені.
Відповідно, відбулася ще одна трагедія з дуже подібними обставинами. Ось. І аж після того всі літаки МАКС-8 приземлилися і аж дотепер не можуть літати. Ось. FAA піддався під серйозний удар. Відповідно, в цьому звіті немає безпосередньо звинувачень, але є певні побажання до FAA відносно того, як вони оглядають літаки. Що цікаво, що цей самий літак два дні перед тим, якийсь час перед тим, мав цю саму ситуацію, і пілоти випадково виключили оцей стабілізатор. Вони, от хтось з них догадався виключити цей. Але проблема була в тому, що вони неправильно зазвітували проблему. Тобто вони, проблема мала вимагати, оце з цих 89 причин, проблема мала вимагати розслідування внутрішнє, а вони відзвітували її як, одним словом, неналежно, і компанія не провела внутрішнього розслідування і з цим інцидентом, і не зробила висновків. То була ще одна з 89 причин. Вони могли це швидше відловити. Але, як говориться, ми можемо казати, що могло бути цей. Я вам покажу одну цікаву штуку, з цього звіту, з одна 89 причин, але вона стосується саме нашої теми аналізу ризиків. Отже, система МКАС була ідентифікована як система небезпеки major. Є чотири типи небезпеки. Це є catastrophic, hazardous, major and minor. І от коли у вас є ці дві верхні, катастрофічна або шкідлива, то ви маєте зробити детальніший аналіз ризиків. Але оскільки Boeing ідентифікував, що це є major компонента, вам не треба було робити аналізів ризиків. І відповідно вони не знайшли оцієї проблеми із дисплеєм, із документацією. Тобто, якщо б вони зробили цей ризик, аналіз, в них би був action plan, що вони мають зробити. І вони би заки цей action plan не закрили, і не були б чекбокси біля кожної речі, вони би не змогли випустити цей літак. На жаль, це не було зроблено, і от відповідно з звіту казано, що це одна з причин, яка спричинила цю аварію. І також про цей Так. Такий ризик аналіз, такий час займає. Звичайно. Так. Конкуренція, як говориться, не завжди цей. Так, я слухаю. Питання в самому початку на рахунок сенсорів. Я щось не говорив. Чого вони не хотіли три сенсори? Це щоб гроші не тратити займі? Чи чого? Більше того, я скажу, що система МКАС не залежала від двох сенсорів. Тобто два сенсори, ми зараз подивимося на ризик аналіз, на аналіз ризиків, і я вам покажу, як два сенсори. Система МКАС за один політ брала до уваги тільки інформацію з одного сенсора. Вона вважалася допоміжною. Її небезпека була major. Тобто вона не вважалася, що вона може спричинити до летальних наслідків. Тобто, от в чому проблема. Якщо вона була критичною системою, то би, певно, її піднімали або кількість сенсорів, або, якщо два сенсори не узгоджуються, вона мала виключатися, або якісь інші мали бути шляхи. Розумієте? Відповідно, завдяки тому, що вони вважали, що вона є безневинна, отакі ангелятко, яке вона просто відкрила, туди-сюди крутить і завалює ніс. Ось, недооцінили ризиків, спішили, хотіли зменшити час до ринку. Різні причини. Я не можу голослівно зараз звинувачувати Boeing. Boeing вже отримав на горіхи достатньо, відповідно, цей. Добренько. І ще одна з речей в звіті є, це Індонезійська авіаційна асоціація наголошує, що цей один сенсор також був з причин, яка спричинила цю аварію. Тобто, якщо було б дійсно більше сенсорів. Ось, і давайте ми на цьому зупинимося, і я попробую цю тему одного сенсора обговорити. Чергове слово на літеру F з царини аналізу ризиків. Прошу? Друге слово – tree. Дерево. Добре, fault tree analysis, так, вірно. Тобто це дерево помилок, помилок, скажімо. Давайте подивимося, що це означає. Виглядає досить складно. Давайте я вам поясню, насправді тут нічого складного немає. Ось цей елемент означає або. Цей елемент означає і. Тобто це події, це їхні ймовірності.
Отже, якщо ми прочитаємо, прочитаємо, що тут написано, зверху є подія, до якої призвело оці, ці події знизу, якщо вони скомбінувалися, вони призводять до верхньої події. Отже, uncommanded MCAS означає, що у нас MCAS вийшов з-під контролю, і він призводить до летальних, може призвести до летальних, летальних наслідків. Отже, читаємо знизу. Значить, у нас є стабілізатор, стоїть в положенні ніз догори. Стабілізатор стоїть в нейтральному положенні, і стабілізатор стоїть в положенні ніз вниз. Ймовірність такого тих станів є по 25%. Остання ймовірність множення ймовірностей є стабілізатор виключений. Так. Тобто, це я знову ж таки, це ймовірність написав я. Це є моя якась, скажімо, інтерпретація для того, щоб продемонструвати вам, як це працює, а не для того, щоб бути строго, аналітично строгим. Так? Я ймовірності не рахував. Вони рахуються певними методами, для того треба мати технічну документацію Boeing і так далі. Це було б занадто довго і не потрібно для демонстрації. Отже, в нас є ймовірності 25%, що станеться, що буде стабілізатор в одному з тих положень. Далі в нас отут стоїть подія, що зламаний сенсор кута атаки. Ймовірність його досить мала. Це є 0,01. Знову ж таки, я її придумав, написав це 0,01%. А вона виглядає більш-менш реалістично. І ще одна подія, яка в нас є, це те, що не було навчання для пілотів, що пілотам не провели ніякого тренінгу. Ось. І, відповідно, давайте прочитаємо. Це означає, що відбулася одна з цих подій, тобто стабілізатор є в одному з трьох положень. Далі в нас є зламаний сенсор кута атаки і не було навчання. І тут є блок І, тобто ті всі блоки мають одночасно відбутися. Тоді в нас відбувається оцей некерований МКАС. Відповідно, ще є інші причини, які могли спричинити, але ми не знаємо, які там ймовірності. І для цього прикладу нам не треба, як говориться, їх знати. Отже, давайте пробуємо порахувати ймовірність. Яка ймовірність є оцього некерованого МКАСу? 0,075. Прошу? 0,075. 0,0075. Окей. Зараз подивимося. Значить, як ти рахував? Тут 75 через або. Так, значить, якщо в нас або, ми додаємо ймовірності елемента. А там помножити просто. А якщо в нас і, ми ймовірності між собою множимо. Того мета-блоку 75%, множимо на 0,1% і множимо на 1%. Вірно? І давайте подивимося. Дійсно, тобто ми просто відсотки показуємо як, це, як соті, множимо і додаємо ці три крапки, що там мало бути. Ось. Отже, вийшла певна ймовірність. А тепер давайте от варіант з наступним сенсором. Тобто, якщо б у нас було б два сенсори, давайте подивимося, як ймовірності поміняються, якщо б система МКАС приймала рішення на основі двох сенсорів. Тобто, реданденці, пригадуєте, ми говорили, надлишковість з точки зору проєктування коду, так? Прошу? 100? В 10 тисяч? Тобто, ми множимо на одну десятитисячну. Тобто, наскільки суттєво ми зменшуємо ймовірність трагедії, додаючи ще один сенсор в рівняння. Отже, дублікування систем робить їх набагато безпечнішими. Набагато. Ось. Цей. І давайте подивимося на ще одну, систему на літеру F. Називається F-MIA. Ну, певно, перша літера F, ви знаєте, що означає. Прошу? Федерал? Ні, це вже не федерал. Це система аналізу ризиків, відповідно, цей. Fault, відповідно, fault. Fault mode and effects analysis. Дуже просто, насправді, було. Я не знаю, як би не вгадав. Отже, якщо ви звернули увагу на дерева, аналіз дерева відбувається знизу до гори. Ви розбиваєте верхню подію, ви пробуєте знайти, тобто зверху вниз, перепрошую, тобто ви пробуєте верхню подію розбити на можливі причини її, що спричинило цю подію. В FMEA відбувається навпаки, ви берете якийсь один елемент, в нашому випадку ми беремо сенсор кута атаки, і пробуємо подивитися, який в нього буде вплив на цілу систему, якщо станеться з ним ось така помилка. Наприклад, в нашому випадку одна з 89 причин – це, що сенсор був некалібрований, тобто він показував якусь нереальні якісь дані, тобто помилка на 27 градусів. Причина цього – це була людська помилка. На якій фазі цей сенсор починає працювати і починається впливати на нас, це на фазі польоту. Коли літак стоїть, ми не отримуємо даних сенсора кута атаки, оскільки немає потоку вітру, відповідно цей. Відповідно,
Далі, який в нас є локальний вплив на систему? В нас починається, наприклад, завалюватися ніс. Так? Тобто, якщо ми показуємо неправильні дані, він може завалюватися або підніматися догори. Наступний рівень ефекту від поламаного сенсора – це є некерований МКАС. А системний рівень проблеми – це є колізія з землею. Ось, відповідно, це, відповідно, ви починаєте розуміти, наскільки серйозна стає причина ось поламки, ось такого некалібрування з такого сенсора. А далі дивимося цей, далі дивимося на аналіз безпосередньо ймовірності. Ну, припустимо, що ймовірність віддалена, та? Тобто вже мовчить, означає, що ну, мало ймовірно, що людина зробить таку помилку. Люди помиляються, але все ж таки цей. Далі, вплив цієї помилки, severity, катастрофік, ну, куди вже гірше. Далі. І тепер от цікавий момент. Одна з 89 причин могла бути елімінована, виключена завдяки цьому аналізу. Значить, детекшн. Як ми можемо побачити, що в нас якась проблема з сенсором кута атаки? І відповідно, тут у нас питання є цей. Питання, яке би було, яку ми б відповідь би отримали в 737-му NG. Ми би побачили, що сенсори не узгоджені на дисплеї, на цей primary flight display. Цьому дисплеї, який бачить пілот. Ми б його зразу побачили. Але в новій версії ми б його побачили, якщо ми заплатили гроші за нову фішку від Боїнга. А якщо б ми не заплатили, ми б нічого не побачили. Нас би вібрував штурвал. А чого вібрує штурвал? Ну, там є ряд причин. Відповідно, ми би вже оцінили, що в тій версії базовій в нас ризик доволі серйозний є. І, відповідно, так само швидкість реакції, швидкість детекції була б в випадку, якщо ми заплатили гроші, висока, а в випадку, якщо ми не заплатили гроші, ну, вібрує той штурвал. Ці хлопці з того індонезійського цей Lion Air, так вони садили літак, в них цей вібрував штурвал. І вони відчували, що це ок. Тобто вони з ним посадили літак просто. І він вібрував, ну вібрує чогось штурвал, ну то хай вібрує, якась бага в них, типу. І вони посадили. Тобто народ на це не звертає увагу. Але якщо у вас там якийсь меседж-блок вискакує, що у вас там неузгоджені кути атаки, і у вас є в індексі, що робити в цьому випадку, то певно воно більше вашої уваги приверне, ніж якийсь вібруючий цей. Хоча про вібруючий штурвал в них теж була інформація, але вона була більш розширеному менюалі, і не всі причини можна було зразу з неї зрозуміти. І відповідно, коли ви оцінюєте ризики, то він у нас виходить високий. І action plan, який це буде remove ifs, просто показати це повідомлення на екрані. От і все. І відповідно це, і відповідно mitigation в нас виходить цей, показати цей меседж на екрані. Все, він є в плані. FAA побачило це і перевірило, прийшло, показало, покажіть нам, будь ласка, на екрані цю штуку. Не показали на екрані, до побачення, літак не вилітає все, і в продукт, до кінцевого замовника. Так, відповідно, бачите, простий аналіз, тобто якщо б ймовірність поставили, чи не ймовірність, а вплив системи на літак поставили вище major, зробили би цей аналіз, і би FAA мусило би зобов'язати Boeing зробити, показати це повідомлення. Тобто, банальна річ, аналіз ризиків. Звичайно, що він вимагає час. Звичайно, що конкуренти тиснуть. Ну, от завжди є оцей, безпека не має бути компромісу. Ось. Ну, і тепер ми поговоримо про, як говориться, про діри в FDA. Є одна цікава діра. В FDA вона називається 510K. Що таке 510К? Є дві бірки, які ви можете повішати на свій медичний прилад. Перша – це FDA Approved, яку ми вішуємо на наші прилади. А друга – це є FDA Cleared. Що таке FDA Cleared? FDA Cleared – це штука, насправді, 510К зроблена для прогресивного, для прогресу. Тобто вона зроблена для того, щоб люди, які роблять якісь, скажімо, удосконалення, не були заторможені бюрократичною машиною. Відповідно, бюрократична машина полягає в тому, що якщо ви зробили невелику модифікацію до вже існуючого продукту, ви не повинні проходити все пекло цих всіх документів, насправді там дуже, дуже складні процеси. Це, як говориться, людина, яка приймала безпосередньо, в тому участь скажу. Придумали оцей FDA Cleared. Тобто він базується на тому, що якщо є якийсь продукт, який вже був FDA Approved, і ви на основі нього зробили свій продукт,
то ви можете сказати, показати це FDA, що, от, дивіться, є такий продукт, мій продукт – це якесь удосконалення, але воно не суттєве є. Тобто, не суттєва зміна цей. Відповідно, будь ласка, скажіть, що ми можемо його використовувати. І FDA дивиться, це якась скорочена процедура, там десь тиждень-два, і вам ставлять печатку, FDA, загальний огляд FDA займає півроку, так, до речі. Цей FDA approved, щоб зробити, це півроку. І щось один раз з нашим продуктом було, вони зробили за 3 місяці, і ми були дуже здивовані. Тобто не були готові навіть на ринок виходити з продуктом, бо так швидко оглянули, тобто його ще не виготовили, бо FDA так швидко зробили. Тобто насправді це довгий процес. Відповідно, FDA cleared ви отримуєте досить швидко. Ну і от історія, яку вам дуже раджу подивитися, для слабонервних не рекомендую дивитися. Це комедіант, мені дуже подобається цей Джон Олівер на HBO, він всяким цікавим проблемам присвячує свої гумористичні програми. І оцей FDA cleared, не знаю, скільки це було весело, ну я посміявся, звичайно, цей. Але він показує просто жахливі наслідки того, як хірурги вирішили заробити гроші на імплантах штучних суглобів, стегнових суглобів. Тобто вони взяли, були розробки якісь, і хірург подумав, а чого я не можу свого, компанія, чому ми не можемо свого ліцензувати? І вирішили зробити його з металу. Тобто чашечка і сам суглоб з металу, і вони тупо, а чого ні? І все зробили, людям в тіло це імплантували, а в результаті метал терся, і там якась стружка була. Воно виглядало, там фотографії показували. Для слабонервних не рекомендую дивитися. От, і вони пройшли це FDA cleared. Тобто завдяки цьому вони могли людям в тіло ставити штуки, які буквально, просто вони собі подумали, що вони будуть нормальні. От, і там взагалі, там він розказує надзвичайно цікаво. То 15 хвилин, дуже раджу подивитися, одним словом. Добренько. Так що, відповідно, є лазер. Тобто, інколи люди, речі, які використовуються для інновацій, можуть використовувати для контр-інновацій. Відповідно, завжди є якісь check and balances. Добренько. Якщо вам цікаво те, що я розказував, вам, наприклад, цікаво, як НАСА будує свої ракети, як американські військові приймають від своїх підрядників техніку, чи речі, чи програмне забезпечення, як FDA сертифікувати свій продукт в FDA. Я от читаю зараз цю книжку, звичайно, я сконцентрувався на FDA частині, але надзвичайно цікаво, вона може бути узагальнена і на звичайне програмне забезпечення. Ось, дуже гарна книжка, рекомендую. Читайте, якщо вам цікаво. І підсумок того, що ми сьогодні почули і побачили. Відповідно, коли ви будуєте програмне забезпечення, в принципі, не грає ролі, чи це програмне забезпечення є для класу C медичних приладів, чи ваше програмне забезпечення для, скажімо, це якийсь веб-сайт, чи це десктоп-програма, завжди треба враховувати ризики. Ризики можуть бути різні. Не обов'язково це має бути якась небезпека для людського життя. Це може бути ризик того, що вас зламають, чи це може бути ризик того, що людина побачить якийсь, чи сервер впаде, чи треба, наприклад, його дублікувати і так далі. Ось, відповідно, знати знаряддя, які використовують професіонали для оцінки ризиків, є зовсім, зовсім непоганою штукою. Ось, так що, відповідно, цей FMEA і FTA використовуйте. Це може бути як науковий метод довести, що ваш сервер не впаде, коли буде там таке-то якесь навантаження на сервер. Ось, графічний інтерфейс, ще раз, велике прохання, люди, ми пишемо графічний інтерфейс, думайте, що ви робите. Інколи дивишся на веб-сайти наших банків і просто думаєш, як тут можна? Я недавно на Укрпошту заходив, хотів передплатити якесь періодичне видання через їхній інтерфейс. Боже ти мій, Google, я, і ми шукали, що треба знайти. Просто складно, зареєструйся десь, а де класно ти? Відділення, то я вже про... Це для того, щоб знайти відділення, насправді. От, так що, відповідно, графічний інтерфейс, тобто, не почуйте мене неправильно, Укрпошта міняється позитивно, але, як говорите, ще є room for improvement, як кажуть. Ось. Надлишковість. Будь ласка, проєктуйте, якщо у вас є важлива система, пам'ятайте про надлишковість. Це важлива штука є для всіх програмних забезпечень. Прошу? Як же don't repeat yourself? Don't repeat yourself і надлишковість – це дві різні речі. Якщо ти будеш перекопійовувати щось, то, певно, repeat yourself. А якщо ти будеш надлишково
скажімо, наприклад, якщо ти маєш кластер, так? В кластері ти мусиш продублікуватися. Якщо не будеш мати копії, ти впадеш, типу, і цей. Так що реданденці, звичайно, це треба робити з головою. Тобто, якщо робити цей, якщо написати, наприклад, там, не знаю, 20 копій одного і того самого, типу, невідомо чому. З іншої сторони, наприклад, в атомній енергетиці, чи в таких критичних речах, наскільки я знаю, різні проектні групи, тобто є різні команди, які на різних мовах пишуть той самий алгоритм, і щоб, наприклад, якщо у вас є там триплікована система, то вона запускається, написана різними людьми. Система запускається, тобто не та сама. І ще різна хардвара від різних вендорів. Тобто, якщо то все залежить від цього, яка у вас є ціна помилки. Тобто ціна помилки визначає, типу, оце реданденці. В нашому випадку ціна помилки досить велика. Досить велика, це людське життя відповідно цей. Відповідно реданденці цей. Тобто все має бути, на все має бути прагматика. Ось. Добренько. Ну і дуже всім дякую за те, що в той ранок, як говориться, суботи, ще й взимку всі прийшли. Ось, і послухали. Надіюся, це було корисно для вас. І якщо є якісь питання, то з радістю відповім. У мене питання по тестуванню. Власне, як так на проєкті виглядає воно? І чи, я так розумію, воно обов'язково має бути більш детальне, ніж на інших проєктах? І чи більше рівнів тестування, ніж зазвичай? Слушне питання, так. Тестування – це, звичайно, важлива тема. Так. Я скажу так, що документообіг є достатньо формалізований. Ми пробуємо, скажімо, проблема, яка була, зокрема, на нашому медичному приладі, це час. Тобто, оскільки у вас є дуже багато різних варіантів, ну, я би сказав, що, звичайно, це більше тестування, ніж, наприклад, на якихось веб-сайтах, бо у вас є більше варіантів використання і помилок, але в нас оцінювалося тестування перед релізом в роки, людину роки. Відповідно, щоб трошки це зменшити, ми почали сильно автоматизувати. От що нас зараз рятує, це що ми можемо автоматизувати багато тестів. І це таке серйозне зміщення акценту в нашому випадку. Але в нас є багато документообігу, і крім того, ми ще тестуємо сам процес. Тобто в нас є Quality Assurance, там DQA називається, підрозділ, який фактично перевіряє, що наш процес, чи процес відповідає цей, чи ми зробили все за процесом і так далі. Відповідно, тестується так. Ну, я би сказав, що просто більше тестується, але ми намагаємося суватися в сторону, щоб просто зменшити, скажімо, час тестування в сторону автоматизації. Але, і, зокрема, є, наприклад, таке тестування як використання безпосередньо тестерами медичного приладу. Ну, використання в сенсі емульоване використання. Ось, тобто вони 24 години на добу. Тобто вони називаються walkabout testing. Тобто вони з тими приладами ходять. О, це перший раз в житті я бачу такий тип тестування. От із нього насправді найбільше багів вилазить. Тобто, розумієте, людина там використовує, значить, баг-репорт, який приходить. Я використовую прилад там, не знаю, тиждень, і от в мене вилізла така штука. І я не можу це репродюс. Будь ласка, фікс. Типу, так думаєш, окей. Тепер беремо тиждень девелоперів, заганяємо, типу, і вони тиждень з тим ходять і сай. Тобто, є, тобто, ну, тут якраз акцент важливий є на логуванні. Тобто, у вас повинні зберігатися логи, які вам дозволять знайти чи відтворити ту проблему швидше, ніж за тиждень, наприклад. От. Так що так, складніше тестування. А ти ще запитаю про цей, ти ще не згадав, ну, це тебе так не зачепило про формулу ран, так звати. Це коли під кожним тест-репортом тестер ставить свій підпис, він відповідає за. І вони цей, та, і вони в Америку летять цей. Це важливо, це людина бере на себе відповідальність, щоб не так собі. І наскільки це роки в країні, чи скільки той підпис? Прошу? Ну, тобто там якась там є тривалість, скільки той валідний. Ну, це я вже. Я не знаю, типу, ну, але, м'яко кажучи, якщо рука поставила, то цей. Так, ну, це важливо, тобто ми всі відчуваємо відповідальність. І там таке правило є, що кожен, от коли ти навіть пишеш код, то відповідальність за якість є. Тобто вони, процес має створювати якість, скажімо, на кожному кроці. Тобто не так, що там QA відловлять чи тестери відловлять. Ні, це є, кожен девелопер має розуміти, що то, що він напише, чи вона, впливає на кінцевий результат. Ось це важливо є. Тобто це дуже наголошується в процесі, в процесних документах, зокрема. Там ще було питання ззаді, зараз. Питання навколо логування, напевно, найбільше, і взагалі навколо обсервабіліті. Я так розумію, що ви, на відміну від там якогось простого веб-сайту, не просто там пишете логи, що щось відбуло, чи логуєте якісь ексепшени, ви логуєте, напевно, абсолютно все.
І ви, напевно, це все сторите в пам'ять девайса. Ну, і що ви крім того збираєте, і як ви менеджете те, що там пам'ять девайса не вічна? Наскільки довго ви там зберігаєте ті лоти? Ну, так, гарне питання. Відповідно, є кілька градацій логів. Та? Є історичні події, і є такі безпосередньо трейси, які вже там нещорівневі взаємодії. От, відповідно, звичайно, що є обмеження розміру саме пам'яті, в якому можемо писати. Відповідно, ми маємо циклічний якийсь цей буфер, плюс ми стискаємо ті події, тобто вони там мають, їх треба потім розшифровувати і так далі. Тут є два чинника, які нас фактично, скажімо, ми повинні балансувати. Перше, ми повинні мати юридичний документ, який можна використати в суді. Якщо станеться щось не так, ми мусимо довести, що, ну, захистити себе і сказати, що якщо користувач мав якийсь мізюз, погане використання приладу, ми повинні це довести. Тобто цей, і так само, з іншої сторони, ці трейси, вони мають бути достатньо детальні, щоб ми могли, коли прийде з поля цей прилад, ми могли зрозуміти, що сталося. Тобто, бо багато помилок, ну, вони там стоять після там, місяця роботи і так далі. Ось. Відповідно, тут вже питання компромісів. В дебажних версіях, звичайно, коли ми відлагоджуємо, то ми можемо напхати більше, але тут треба якраз думати між компромісами з розміром і детальністю. Відповідно, ми намагаємося ці критичні операції, звичайно, вони мають бути відтресовані. Ну і плюс, кажу, ранжування. Історія і трейси – це різні речі. Тобто ми можемо їх мати, і плюс ми маємо вивантажування в веб. Тобто ви можете вивантажувати свої трейси і історію в веб. І це нам дає ще більше історії і більше інформації, яку ми можемо потім використати не тільки для того, щоб щось там довести, а так само, щоб якось прилад, скажімо, персоналізувати під вас і так далі, як ви його використовуєте. Ось. І ще друга частина про observability. Чи логуєте ви там, крім там трейсів, щось, не знаю, температуру, там, завантаження, чогось? Показники, ну та логуємо. В принципі, якісь технічні характеристики, наприклад, там заряд можемо логувати, типу цей. Тобто, якісь системні події можемо якісь логувати. Там, наприклад, ну та що про щось сказало там забагато чогось, замало, чи там так, логуємо. Так, перше було спереду. А як у вас виглядає цей чорний ящик, і чи він якось захищений від модифікації того, що в нього попало? Ну, ми захищаємося від модифікації того, що в нього попало. Відповідно, є захисти. Ви перевіряєте оперативну пам'ять, ви перевіряєте флешку, тобто, чи не була вона пошкоджена, чи хтось нічого там не пробував закинути. Відповідно, весь час перевірка, безпечна інформація тримається в процесорі, в пам'яті процесора, ніж на зовнішніх якихось носіях. Тобто, фізична безпека є, то ми намагаємося зробити так, щоб не можна було легко прилад розібрати там і кудись підключитися. Ось, ну так, просто ну, загально так. І шифрування, звичайно. Переважно замовник цей, але от ми зараз пропонували, мала бути одна зміна суттєва архітектурна, і я якраз хотів зробити, в нас є спеціалісти в команді, до речі, які наукові праці пишуть по аналізу ризиків, я якраз з ними хотів скооперуватися, і вони, до речі, перевіряли ці слайди. Сказали, що на загал піде, тобто там немає наукової точності, але на загал, науково-популярно піде. Ось. Я хотів з ними якраз провести аналіз формально з певної зміни хардвари, чи вона не вплине на безпеку. Але фактично потім помінялася концепція, і хардвара виявилася не сильно помінялася, потреби в цьому немає. Але фактично роблять вони. За процесом роблять вони. Так. Я хотів запитатися, які у вас є обмеження на архітектурні рішення, накладені алгоритмами. Наприклад, там знаємо, що нейронні мережі – це блекбокси. Напевно, ви не можете їх використовувати для керування. Чи можете? І як впливають на архітектуру обмеження, накладені хардвером? Тобто, чи ви використовуєте мікроконтролери, чи ви використовуєте щось більш потужне? Ну, тобто, там, бо, напевно, у вас якесь має співвідношення між розміром, електроенергоспоживанням і продуктивністю, розкажіть. Так, це, як кажучи, великі компроміси. Значить, по-перше, ми мікроконтролери використовуємо. Звичайно, що
Є проблеми, зокрема, в тому, що деякі алгоритми, які ноу-хау розробляють замовники, їх вам присилають пачку, і от цей алгоритм його треба запхати в систему. І оце найбільше, або, наприклад, в них там якусь там систему безпеки може розробляти, чи якусь там підсистему. І от прислати, оце треба запхати це. І відповідно, скажімо, є обмеження серйозні по ресурсах. І відповідно зроблені не найкращі деякі рішення, ну стандартно, типу цей, завжди є room for improvement. Ось, але так, ми боремося за кожен там інколи байтик. На деяких підсистемах ми там буквально в байти вперлися, мені здається. Тобто цей. Ось, так що, ну і от зараз якийсь там відбувається рух на нову платформу, і там так само за кожен байт іде цей. Так само енергоспоживання, звичайно, дуже важлива штука. Ми маємо гарантувати певно цей. І от чим більше ви накручуєте властивостей, тим система, як говориться, просідає. І це, звичайно, також треба над тим думати. Тобто треба фактично рахувати споживання. У нас досить серйозно зроблено, що є менеджер, який фактично рахує, скільки, що може бути зараз заживлене, а що може бути не, що треба виключити чому живлення, щоб одночасно не було стрибків напруги. Відповідно, там досить складна математика, ну не математика, а логіка всередині. Ось, так що... І по алгоритмах, тобто ви нейронок і штучний інтелект, наскільки ви там... Гарне питання про нейронки, популярне, я б сказав. Звичайно, що в нас є AI. Ні, насправді, типу, ну, звичайно, що якщо ви маєте малий прилад, то ви хочете AI винести десь на інші прилади. Та? Тобто, фактично, мета полягає в тому, що ми робимо оцей віддалене обчислення. Плани. Наразі ми не маємо його в виробництві ще, але зараз от продукт, який ми плануємо робити, він фактично буде отримувати... взаємодію буде мати з AI, з машинним навчанням, тобто щось буде рахуватися на інших приладах, і ми будемо отримувати на нашому приладі покращені якісь там параметри. Ось, відповідно цей. Але ми будемо віддавати назовні ці процесорну потужність, тобто ми не рахуємо всередині ніяких нейронних мереж, а вони рахуються зовні, допоміжною приладом, оскільки нам не треба... Нема сенсу робити це на приладі. Прилад він відповідає за більш низькорівневі задачі, а високорівневі задачі і корекція параметрів відбувається вже через мережу. Тобто ці прилади приєднані до хмарки 24/7? Ні. Мають якийсь синхронізаційний момент. Типу цей. Це про який клас приладів йде мова. Тобто, наприклад, такий клас як кардіостимулятори. Так? От яким чином він за цим ззовні спілкується? Ну, переважно... Ні, ну, з кардіостимуляторами, ну, звичайно, що вайрлес комунікація, в нашому випадку вайрлес комунікація, це Bluetooth Low Energy, тобто, там, Bluetooth Low Energy профайл. Відповідно, батарейка, та, з кардіостимулятором, звичайно, треба думати перед тим, як ви робите Bluetooth, так, бо здається, батарейка стандартна кардіостимулятора 8 років тримає, чи щось таке, вона на руки, бо вам в тіло його зашивають. Але його зашивають як? Ці безпосередньо стимулятори, вони є біля серця, але сам прилад він просто під шкірою зашитий. Тобто, відповідно, ви можете його... Так, але я все рівно би там сильно Bluetooth комунікації не запихав. Так, тобто... Магнітиком, так. Тобто, так, в нашому випадку в нас трошки більше є можливостей комунікувати цей, але, звичайно, Bluetooth вбиває батарейку так добряче, так що, відповідно, треба теж шукати компроміси між... Безпровідна зарядка, а вона ж гріється. Ну, нічого. Ну, вам то нічого. Ви собі поставили, так підшварили серце. Ну, я знаю. Варіант. Це швидкості зарядки. Значить, у вас є Bluetooth на вашому девайсі, правильно? Так, так. Чи у вас були якісь проблеми, коли там знаходили в Bluetooth vulnerability? Типу, чи це що зміняло для FAA? От, на AA, як? FDA. Ну, звичайно, що будуть знаходити в протоколах це. Відповідно, вам треба, якщо у вас є вже Bluetooth, вам треба мати якийсь механізм для оновлення фірмвари. Це відповідно. Прошу? Ну, в нас так, в нас є можливість оновлення фірмвари. Так. Тобто ви можете оцього чіп, цей можете оновити його цей. Можете оновити. Що цікаво, типу, перед тим, як ці vulnerability взагалі для світу показали світу, у вас якось це теж окремо перед тим нотифікували, що типу знайдено vulnerability перед тим, як ми це розкриємо світу, типу
зафіксити свої тривалі? О, я не знаю, до яких груп. Тобто, я підозрюю, що ми належимо до якихось security груп, оскільки наш клієнт – відома організація. Відповідно, якщо вони декларують, що ми використовуємо Bluetooth, відповідно, вони мають бути в якихось security групах, які першого реагування. Так, так як з операційними системами, зокрема, є. Я на Canonical ходив, то вони казали, що в них є mailing list, і коли там в кернелі Linux заходить якусь багу, і їм зразу цей висилає, вони мусять перше її в себе перевірити, а тоді вже цей. Так, так що я думаю, що є, але я офіційно не знаю. Окей, дякую. А який стек використовується? Стек чого? Технологій. Сі. Що я можу сказати? Там йдеться про те, що пам'ять дуже обмежена, відповідно, ми там сильно розігнатися не можемо. Максимум C++ можна попробувати вибити. Асемблерні вставки також є досить багато асемблерних вставок. Але пишуть не всі люди. Питання по перегляду того софтвара, на якому ви базуєте ваше рішення, софтвар і хардвар. Так. Чи у вас є якась процедура перегляду тих бібліотек, які ви юзаєте? Чи у вас В принципі, брати можна все. Кожну бібліотеку, маєте рацію, кожну бібліотеку треба валідувати. Тобто ви не можете просто бібліотеку взяти цей. Вона може валідуватися в контексті як цілого програмного забезпечення. Тобто, вдвоєте, що програмне забезпечення виконує певну функцію. Ось, обмеження, звичайно, є в ліцензії. Тобто ви не можете GPL взяти. Цей. Тобто нам треба, як говориться, ну так, одним словом. Можете брати щось, що дозволяє використати, наприклад, BSD чи MIT. Ну і, в принципі, там у нас є сторонні бібліотеки, ми б просто здуріли все писати своїми руками. Ну і нелогічно, тобто, якщо завідтестована штука, то, відповідно, її краще взяти. Хоча, звичайно, питання, як вона скомпілюється в пам'яті. Типу, бо якщо ви візьмете з загального призначення бібліотеку, а вона компільнеться вам і займе половину оперативки, то ви не дуже будете радіти. Ось, але є. Так, ми використовуємо, ми їх валідуємо, і це називається стороння... Є якийсь термін для цього, тобто третєсторонні програми забезпечення. Так. А коли хто виготовляє хардвари, то не теж є якісь спеціальні сертифікації справності, що це надійне. Ну і знову ж таки, чи це на стороні замовника, як ви змогли говорити, чи все-таки то далі питання робить? Ну, я не можу назвати, де в нас є фабрики, але де замовника. Ні, по всьому світу, насправді, я навіть не знаю, чи в Китаї є фабрика. Тобто робиться, мені здається, що не в Китаї. В принципі, в нас є невеличкий підрозділ, який займається залізом. Основна експертиза в них, але ми дуже багато додаємо зауважень. Тобто ми... Прошу? Ну, це дуже тяжко, це бюрократично. От зараз ми пробуємо в цей процес трошки залізти. А вони не цей. Ну, одним словом, можна, але тяжко. Я би так сказав. То насправді це більше виглядає як waterfall. Так збоку. Прошу? Але зі стендапами, так. Waterfall зі стендапами, вірно. Дуже гарне означення. Ну, ви розумієте, що такі прилади, вони там багато бюрократії, відповідно, і політики багато так само. Тобто, там так просто agile зробити не вийде.